Містян на вулицях Ужгорода відчутно побільшало. Помітні скупчення людей, чимало з них без масок. Перший тиждень пом'якшення карантинних заходів минув. Тож можна вже говорити про те, чи стало легше жити ужгородцям. Носимо. Якраз хочу надіти, бо я з машини вийшла, то мені не треба було в машині. А зараз одягаю, тому що йду в здані. Трохи змінилося, звичайно, тому що вже можна вийти на вулицю, можна отак, чуть-чуть. Краще буде, якщо будемо без масок ходити, ну не знаю, коли то буде. Але не боїтеся, що буде друга хвиля, що все ж таки статистика? Боїмося, звичайно, боїмося, звісно, але не знаємо, як вже так. Що ми працюємо в сфері торгівлі, так що нас особливо не коснулося. Тільки коснулося, ласкаючи наших клієнтів, тому що, судячи, у них там зрушимо. Чим далі воно відчувало, що гроші закінчаться і це. А так, ну, бажано, щоб це вже... Власне, я особливо не за те, щоб за боязнь захворіти, а за те, щоб не бути оштрафовано. Чисто за це. А тому я відношу до цього абсолютно несерйозно. Власне, кажучи, стараємося це, значить, якщо у когось немає, в нас є можливість їм продати, або якщо немає, просто запропонувати. 334 ужгородці станом на понеділок 18 травня 2020 року мають підтверджений діагноз коронавірус. 74 з них – медичні працівники. За час карантину одужало 64 містян, шестеро померло. Ну, за останні три дні ситуація така. Позавчора вранці це було 20 хворих за попередню добу. Вчора вранці це було 10 хворих нових за попередню добу, сьогодні вранці це 5 нових хворих за попередню добу. Тобто, здавалося б, чітка тенденція є, але насправді ми, медики, розуміємо, що це вихідні дні. Говорити про тенденцію до зниження рівня захворюваності поки зарано. Медики кажуть, динаміка поки що не втішна. Населення мусить бути настороженим. Не можна дозволяти собі те, чого не можна дозволяти. Не можна ризикувати життям ні своїм, ні оточуючих. Актуальними залишаються так, як і були. Соціальна дистанція, маски, відповідна поведінка, уникнення скупчення. Пом'якшення карантинних заходів, сприятлива погода дещо розслабила ужгородців. Проте не варто нехтувати застереженнями медиків, таки дотримуватися правил карантину, аби уникнути другої хвилі спалаху коронавірусу.